Привіт, Ютуб, привіт, друзі. Останній рік дуже часто виходили відео під такою назвою «По Strong Crunch повертається?» і знак питання. Буде рекорд по жим штанги лежачі? Strong Crunch повертається. Де я жму 35 кілограм. Але під кожним відео, коли воно виходило, я пропадав. Але що вийшло ось в останній момент, коли мій підписник Богдан, я бачив, писав, питав мене: «Микола, чи все добре? Де ти? Як ти?» А відео ніякі не виходили. І коли я випустив свіже відео, то він зрадів, що зі мною все добре. Останній момент, коли я не випускав ніякі відео, у мене були психологічні проблеми. На то були великі причини, певні люди про це знають. І я дуже важко вийшов з того стану, але я все ж таки впорався. І за цього, що був такий стан, моя спина більше болить. І коли я сидів, переглядав відео, де я займався в спортзалі тур, коли тренував мене Богданович, коли Діма Тур'ян займався мною онлайн, от такої давав мені, зіграла ностальгія. Ностальгія про те, які були тренування, як я себе поводив і як я тренувався. Воно було цікаво. Але зараз я хочу оголосити офіційно, що нікого тепер рекорду по жиму штанги лежачі вже не буде. На жаль, друзі, я не стаю здоровішим. Болячки все одно, на жаль, вилізають. Але тренуватись ніхто не забороняє. І те, що не було відео, це не означає, що я не тренувався. Тренувався, тільки не так ефектно, не так серйозно, як я це робив раніше. І ви знаєте, я передивився, ще раз повторюю, передивився відео, де я займався в спортзалі тур, зіграла така ностальгія. Ностальгія про те, як це все відбувалося, як це все було. І я захотів ті тренування повторити. Тільки, на жаль, буду я тренуватися сам, без тренерів. Але, як говориться, я вже трішки вже свій організм знаю. Уже досвід маленький над своїм організмом у мене є. І ми будемо це все знімати, показувати. І я буду старатися одне відео в тиждень випускати. Так буде краще. Чому я сказав, що я не молодішаю і болячки вилазять? На жаль, як вам сказати, у мене в хребті зараз з'явилися нові болі. Під лопатками, що ліва, що права, мене ниє. А інколи навіть поколює. А поколює рідко, до речі. Це нові відчуття, і з кожним відчуттям, можна сказати, ти відчуваєш, я відчуваю страх. Але я знайшов для себе дві вправи, які ті болі відключають на певний час, пізніше воно знову відновлюється. Це пуловер. Сидячи та лежачи. Ці дві вправи просто неймовірно допомагають мені ліквідувати на певний період болі під лопатками. Я не знаю, чи от якщо ця інформація для вас вона була цікава на рахунок тих двох вправ, то я буду дуже радий. Зараз, на даний момент, я повернувся до тренування, я займаюсь, і тренування дуже серйозні. Дивіться, друзі, із-за того, що у мене зараз нічого не відбувається в житті, я буду знімати своє тренування. Я гадаю, вам це буде цікаво. Та й, по суті, мій канал завжди був із тренування. Але попрошу вас не забувати писати коментарі, щоб мені було б цікаво читати. А заодно я буду розуміти, чи мене дивляться, чи ні. Дякую вам
за ваші коментарі. Дякую вам за те, що ви є. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу та будьте здорові. Добра вам! Добре, набагато кращі результати. Помогу врагу на Україну виступати. Бодибілдинг. Не натуральний. Вже просто на Україну чемпіонат України бодибілдингу. Пробу категорії до 85 см мансфізів. Блядь. І недавно у нього трошки часу. І можливостей, можливо, був виступ. Недавно були змагання проходили. А займі народу. Так, твоя робота в тебе така, що ну, тут важко поєднувати. Так, я побачу, що потребуєш тяжіннею. Так. Це важко дуже. Але ти і так молодець. Дякую. Часто, я не ти... Оце приємно, чесно. Ну, для мене це сильно. Дякую. То якраз, як то говориться, додаткова ще мотивація все одно ходити. Знаєш, і щось зробити. Знаєте, що я сьогодні неділя. Бачите, зал «Арма» – один з найкращих залів в Гробицькому районі. І бачите, неділя і мало людей. Мало? І все рівно, да, якби той зал не був, в неділю мало людей приходить. Тому що це такий соціум, це суспільство. І 100 років тому люди в неділю любили собі піти полежати, випити і подивитися телевізор, або сісти десь піти кудись погуляти. Відпочити вже по неділя. Є пара відсотків населення землі, які приходять і тренуються, навіть неділя. Так, це правда. Неважливо, який зал, важливо, що ти в голові. Тут я з тобою згідний.